Постріл із спортивного пістолету сигналізує про старт змагань майже 3,5 тисячам бігунів. Перша дистанція найдовша – півмарафон, 21 кілометр містом. Тож центр Дніпра на час проведення заходу став вільний не тільки від алкоголю, а й від автомобілів, аби все пройшло безпечно. Віталій, давай! Лідери дистанції фінішували десь за годину після старту. Цьогоріч переможців в чоловічому та жіночому заліках встановили нові рекорди. Дар'я Михайлова швидша на 7 хвилин від рекордсменки 17-го року. Сама спортсменка із Білої церкви. Бігом займається все життя. Ти відчуваєш, що ти виграв там полумарафон десь метрів за 500 до фініша, тому що до цього ти сконцентрував на бігі. Метрів за 500 ти такий: «Вау, я перша!» І все, ну, роздаєш привіт і все. Щастя. Організувала півмарафон компанія Run Ukraine. Титульним спонсором стала компанія Interpipe. Для безпеки та зручності учасників уздовж всього маршруту розставили пункти медичної допомоги. Самих бігунів супроводжували автівки, на яких відраховувався час дистанції. Не підвела і погода. Весь час ішов легкий дощ. Зате не спекотно. Для спортсменів це прекрасно. Зараз прохладно і кожен сьогодні може встановити свій личний рекорд. Тим більше, що сам маршрут, він к цьому розполагає. Кожен в цьому бачить свій сенс, місто, щось бачить для себе. Хтось біжить для задоволення, хтось біжить для особистого результату. І це дуже класно, що, що ця подія об'єднує різних людей з різною метою. Окрім основної дистанції, учасники мали можливість пробігти естафети на 10, 5 та 2 кілометри. Медики обласної лікарні імені Мечникова взяли участь у 5-кілометровій. Із завданням впорались за годину 45. Отак, власним прикладом, пропагують здоровий спосіб життя. А все, що здоровий образ життя, це профілактика болезней, то, чого ми хочемо добитися. Здорової нації в цілому. Ціль для себе – показати, во-первых, колективу всьому нашому, що це здорово, що це можливо. Ну і, как бы, как, если мы все вместе бежим, то мы уже представляем собой организацию, нашу любимую больницу. Репрезентують себе через біг і учасники руху ООН за гендерну рівність «Хі-Фо-Щі». Їхня дистанція – естафета на 10 кілометрів. Команда, яка біжить, складається із двох спортсменів, чия взаємодія передає суть цього руху. В равенстві, в парі, завжди краще досягти результату. І оба учасника отримують медалі. Да, командна робота приносить результат. І коли ми на рівних вкладаємося в щось, ми отримуємо хороший результат во всьому, в спорті в тому числі. А саме рух «Хі-Фо-Щі» він про те, що жінки і чоловіки вони разом йдуть скрізь ці негативні стереотипи задля подолання і нарешті, скажімо, щасливого побутового партнерства, де люди можуть будувати свої відносини. Увагу приділили і благодійній складовій. Вперше під час марафону відбувся благодійний фандрайзинг-марафон. Один із проєктів, на який збирали кошти – слуховий апарат для слабкочуючої Софії. Вона теж прийшла підтримати спортсменів, які бігли для неї. Під кінець вже була просто ціль добіжати, але я це зробив. У мене була дополнительна сьогодні мотивація, ми біжали ради Соні. Я просто представив, що таке не слухати. Аліна Елєфтєрова, Олександр Височин. Новини 9 каналу.